Бібліотека – це не просто купа книжок. Бібліотека ще до світу інтернету движок. Читайте і Карнегі, і Коельо, і Сосюру. Вивчайте економіку, підвищуйте культуру. Долайте всі проблеми, знання – це наша сила. Інвестуйте у себе, розправляйте крила. Не нехтуйте багатством, яке таке доступне. Інтернет і книга – це сила могутня. Інтернет – це не тільки ігри і чати. Інтернет, де спадають всі кордони та грати. Там блоги академіків і форум освітян. Там найкращих музеїв, віртуальний океан. Останні компромати, правда без цензури. І навіть поради по покращенню фігури. Там Біблія Острозька і Шевченків заповіт. Новини актуальних з Америки привіт. Читайте класику давню і сучасну. І стане все вам, люди, переважно ясно, де правда чиста, а де наполовину. І як краще виховувати рідну дитину. Дізнавайтесь на форумі, що кажуть прості люди. Вивчайте, співставляйте, розпрямляйте груди. Читайте уважно журнали електронні. Це легко, швидко і просто, не будьте забобонні. Бібліотека, люди, це не старомодньо. Бібліотека, люди, це дуже навіть модньо. Вперед, народ, вперед, до книги інтернет. Знання – це наша зброя і успіху секрет. Бібліотека – це не просто купа книжок. Бібліотека ще до світу інтернету движок. Читайте і Карнегі, і Коельо, і Сосюру. Вивчайте економіку, підвищуйте культуру. Долайте всі проблеми, знання – це наша сила. Інвестуйте у себе, розправляйте крила. Не нехтуйте багатством, яке таке доступне. Інтернет і книга – це сила могутня. Інтернет – це не тільки ігри і чати. Інтернет, де спадають всі кордони та грати. Там блоги академіків і форум освітян. Там найкращих музеїв, віртуальний океан. Останні компромати, правда без цензури. І навіть поради по покращенню фігури. Там Біблія Острозька і Шевченків заповіт. Новини актуальних з Америки привіт. Читайте класику давню і сучасну. І стане все вам, люди, переважно ясно, де правда чиста, а де наполовину. І як краще виховувати рідну дитину. Дізнавайтесь на форумі, що кажуть прості